За добу на Черкащині виявили 272 випадки коронавірусної інфекції. Одужали 303 особи. Як повідомила заступниця голови облдержадміністрації Лариса Кошова, з лабораторно підтвердженим вірусом лікується 16 420 черкащан. На стаціонарному лікуванні перебувають 1109 осіб, зокрема 14 дітей, 27 пацієнтів на апаратах штучної вентиляції легень. Заповненість ліжок у лікарнях становить 51,5%. Майже 4 тисячі жителів області щепилися проти коронавірусу протягом доби.